Дорогі сябри, сьогодні отець В'ячеслав прочитає вам дві проповіді одного ієрарха Білоруської церкви, архієпископа світлої пам'яті Миколая Мацукевича. Його портрет є тут. Архієпископ Миколай, він був слуга Христа Господа. Він був белорусским патриотом, а белорусский патриотизм есть молитва за народ. Это не патриотизм писать политические памфлеты, это молитва за народ и перекладать духовных текстов на своей родной мове. Отец В'ячеслав Каліласка. Он нам прочитає сьогодні дві проповіді. Шановні брати і сестри, проповідь на Великдень 1957 года. Радуйтесь, у гэты великий день воскрешения Христового особливо отчувається великая радость, возрушенность христиан. Тому этот день называется Великодень, Великим днем. Это свято над святым. Віріч гэту мы чуем в великодных службах Божьих, у песноспевах нашей Святой Христовой Церкви. Заходит сум сердца, тревоги штоденного людского життя зникають. Душа человека, верующего в Христа Спаса, приготованная в час Великого посту встреч Великого дня, узносится в вышине небесной. И разом с хорами анgelов и праведников славить воскреслого Господа Иисуса Христа. Якую ж радость и тревогу переживали у сам день воскрешения Христового в учні Ягони. Яны ж свідки смерти Господа, Ягоного укрижування. Пригнобленным ураженным покутав своего улюбленного наставника, святым апостолом сапраўды трэба было мець великую моц, каб поверить этому великому суду, які паўстаў пред іхнімі вачыма. Нездарма один з апостолаў Фома, не поверив словам, і сказав: «Коли не убачу на руках яго рану от цвіков, не укладу пальцем его раны от цвіков, и не укладу руки мої в бок яго, не поверу». Устревожились и тыя, хто укрыжаваў Господа. Спалохаўшыся, они стали подкупліваць варту, што стаялі ля гробу, але слава Божия не стрымалася ўсім гэтым. Своим воскрешением Христос выявил перед людьми Божию силу, показал, что Бог – владар життя и смерти. Смерть Христова уславилась в воскрешении, перемогу святла над темрой. Гэтым Христос Бог довершил свою миссию врятования роду человечего, что сталося крыніцай нашей христианской веры. Для христианина смерти няма. Смерть физичная – это только переход життя земного в життя вечное. Без святого Христова воскрешения христиане перших веков не могли с радостью переносить покуты за имя Христово. Святый апостол Павел каже: «А коли Христос не воскрес, дык и проповедь наша даремна и вера ваша». В день святого воскрешения Христова христианин перераджается. Святло Святой Пасхи отбивается в душе его. Сердце его наполняется радостью. И эта великая радость, витаем мы ее один одного. Христос воскрес. Свято Великодня – это життєдайна сила, яка здольна узрушить души и скеровать сердце наше на святые учинки милосердности. Проходит ворожить, замываются грешные думки, и человеку становится братом. У Христовом воскрешении выявляя Божия любовь до нас, людей грешных. Христос перемог смерть до нас, для нашего врятования. И Он воскресил наше тело, узносящее его на небо, открыл гэтым нам дверь владарства Божия. У радости Великодня яднаецца ўся Христовая Церква, живые и померлые. Яднаецца ўся природа, прославляющая предвечного Творца. Радуйтесь, и нам, белорусам, кажа воскреслый наш Збаўца, каб мы не сумовали занадто по укрыжаванай дьяволом любой нашей батьківщині Беларусі. Каб мы верили в Божию життєдавчую силу и с радостью працавали для своей краины и своего народа. Где безмежной своей любови и своего творения Бог свою силу изнищив смерть. Это деле наших щирых молитв и Он добрословит нашу ахвяру, зложенную на ахвярне, у воскрешении нашей батьківщини. Радуемся и веселимся. Христос воскрес. Воскресни нашей країни Беларусь. Аминь. А зараз, шановні брати і сестри, проповедь в неделю 26 кастричника 1959 года. Дорогие браты и сестры, у сегодняшнем Евангелии Иисус Христос образно представляет нам приповедь про сеятеля. Это приповедь усім відома, бо не одни и не раз и спосылаемся. Сеятелем приповести есть
и Он сам, Иисус Христос, а зерни – это Слово Божие. Подобно щебету у приповісті наші громадські діячі сіють добре слово про нашу Білорусь, про наш народ білоруський. Однак кожен по-своєму тлумачить зерні, яке падає при дорозі, на кам'янисту роллю, на заросшу пустозелем роллю і на добрую землю. У своїй приповісті Ісус Христос показав нам 4 категорії людей, які слухають Слово. Але кожен з цих категорій по-своєму сприймає його. У часі промови докладчика, здавалося б, усі слухають його. Але по скончанні промови запитаєте їх, про що говорилося. І ви почуєте різні виказання. Однак отказ буде залежати від того, наскільки кожна така особа уважливо слухала, від її здольності сприймання, її настрою, її світогляду. Як ми можемо уявити придорожжя, про яке каже нам Христос? Той, хто має дочинення з сільською господаркою, повністю розуміє його значення. Придорожжя земля стоптана, тверда, і тому кинути на її зерні застанеться зверху. Так і засобні, що слухали доклад, але не сприйняли його. Покольки слово докладу не запали у серце таких особов, і вони не дають належного пльону. До этой категории людей можно залічити тих білорусів, що купляють або дарма отримують білоруські видання, але мало ими цікавляться. Розглянемо ситуацію з кам'янистою роллею. Зерня упало на її і почало рости, але корінчики наткнулись на камінь і засохли. Бывает так, докладчик говорить, некоторые люди навіть узрушилися тим, що було сказано. У гэтую ж хвилину вони готові на все. Але камінь гультайства не дозволяє їм протягувати і проводити у життя все те, що вони почули і чим були захоплені. До этой категории можно залічити тих людей, що співають патріотичні пісні, часто б'ють себе у груді, що вони великі патріоти. Але зверніться до їх, каб вони підтримали вас у білоруській справі, церковній чи громадській. Так вони будуть шукати без конца способи причину, каб викрутитися від вас. Наступний приклад – зросле пустозіллям ролля. Христос каже, що зерня, яке падає у пустозілля, починає рости, але пустозілля глушить його. Гэта з людьми, які читають пресу або слухають доклад, але выводят з його зовсім неправильні висновки. Гэтыя люди, каб задоволить свой эгоизм, готовы на всякое зло. Вельмі часто можна зауважити, що у часі промови ці проповіді в церкві, вони виходять. Все те, що було зроблено, ці сказано не по-їхному, вони стараються заглушити, як це робить з зернем придорожне пустозелля. Такі люди ніколи нічим не задоволені, коли їхнє «я» не узвеличено. До гэтай категорії належать люди, які шукають усім виключно благое, що тільки можна знайти. Для їх ні одна імпреза громадського церковного характеру, ні одна білоруська газета чи книжка не добра. Наша народна приказка каже про цих людей. От землі одорвалися, а до неба не достали. Ці люди самі, ані пальцем не приложаться. Однак вони своєю критикою стараються зневажити усіх тих, хто працює у церковних чи громадських організаціях. І нарешті маємо справу з доброю землею. Зерня, яке падає на добру землю, пускає ростки. Його коріння уростає глибоко у землю. Зерні знаходить собі добрую поживу. Тому воно росте і має добрий пльон, дає добрий пльон. Зерня, яке упало на добрую землю, дає пльону 100 разів більше. Так з людьми, що уважно слухають доклад, читають білоруську пресу. Вони не мають благих звичок чи намірів, стараються навчитися доброго, спочутувати і прочитаного. Гэтым яны імкнуцца збагаціць сваю веду. Такія людзі граюць любою для свайго беларускага. Яны аддаюць належную пашану тым, хто грамадска працуе. Гэтыя людзі бачаць заслужаную вартасць у грамадскім працаўніку. Такая катэгорыя людзей не мае ніякіх прэтэнзій. Вось чаму можна бачыць іх працуючымі пры кожнай грамадскай ці царкоўнай імпрэзе. Бо якраз гэтыя людзі мусяць у сябе не ўяўную, але ўроджаную інтэлігентнасць. Таму яны даступны, адкрытыя і добрыя. Яны як тая добрая зямля, якая приносит 100-разовые плоды. Дорогие браты и сестры, будем шанувати все то, что есть наше белорусское. Так как добрый христианин шанует все, что есть Божие. Добрый христианин верует в Слово Божие, слухай своих пророков и наставников. Гэтак и вы, браты и сестры, слухайте своих громадских працовников и церковных наставников. Христос сказал: на веры вашей збудую церкву свою, и никто не заруйнует ее. Так будем верующими, добрыми христианами, добрыми белорусами. Вот так, как добрый христианин ратует свою христианскую душу, так и добрый белорус ратует свою белорусскую душу.
Дякую вам, дорогий отче В'ячеслав. Світла пам'ять владики Миколаю Мацукевичу. Амінь.